друзі! 16 листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Запрошуємо вас у світ телебачення! Хвилювання на вашому першому ефірі? Ну, звичайно, кожен ефір я хвилююся, я чесно зізнаюся. Але на першому то було особливе хвилювання, тому що ти в будь-якому випадку ти дивишся по телевізору і ти уявляєш, що зовсім по-іншому. Коли ти потрапляєш сюди вже в ефір перед камерами, то ти починаєш хвилюватися, тому що ти, тим більше, коли це прямі ефіри, ти не можеш знати, що відбудеться в наступну хвилину, але це контролюєш саме ти. Наприклад, у вас були якісь курйозні ситуації на ефірах прямих? О, їх багато. Насправді, кожен ефір, напевно, є курйозні ситуації, і якщо там згадувати, то, напевно, найбільш курйозні випадки це якраз відбуваються на перших ефірах, коли перші ефіри, тому що в тебе хвилювання інколи зашкалює, і ти, мозок трішки відключається в тебе. І там деякі фрази, які там, можливо, не можна говорити так, в ефірі, вони проскакують, але добре, що тоді ті перші ефіри, вони були в мене ще не в прямому ефірі. І тому воно потім вирізалося, і глядач так і не побачив. Де я натупив, скажімо так. Я ось знаю, що у вас це п'ятий ефір. У вас ще залишилось хвилювання? Звичайно, залишилось так, тому що, правильно ти сказав, чи п'ятий, чи шостий ефір, тому що я все-таки більше журналіст і ось вже працювала скільки, майже третій рік працюю на службі інформації, а в ролі ведучої, спробувала себе зовсім нещодавно, тому хвилювання в мене навіть і зараз ще є, думаєш, що сказати, як краще сказати, немає такого, що ось немає хвилювання і ти вже повністю у собі впевнена і все в тебе добре. Можливо, буде з часом. А ось у вас, наприклад, у вас стільки було ситуацій смішних, можливо, навіть і якісь проблеми були за весь цей час, що ви знімалися або були прямі ефіри? Ой, смішних багато, не стільки смішних, скільки курйозних, проблемних було ще більше. Колись ми знімали на 8 березня дівчатам привітання біля нашої телевежі, там, де от красивий вид на наше місто. І ми вирішили, що ми маємо бути в костюмчиках, красиві, і там цілий кліп, це все. Ми думали, що це швидко відзніметься і буде нормально. Насправді ми знімали більше 3 годин в звичайних костюмчиках, в літніх туфельках. А це, незважаючи на те, що до 8 березня було, ще був сніг, мінус 14, ми померзли, і це один з таких моментів робочих, які хочеться згадувати. Чому? Тому що тільки такі не банальні якісь ефіри, зйомки, а якісь такі курйозні ситуації, коли ти пробиваєшся крізь, навіть намагаєшся здолати свій організм для того, щоб ще краще показати, ще більше показати. Такі ти будеш запам'ятовувати. А коли звичайний в тебе, все добре, все як по маслу, то кожен ефір загубиться один серед іншого. Зокрема, колись я наспір в кадрі мав стрибнути в ополонку, в річку. А я купався до того довгий час. Ми зіграли, начебто я ні, вперше, дуже хвилювався. Але коли ти йдеш з одним оператором, то ти стрибаєш не один раз, тому що треба з різних ракурсів відзняти. І ти підбігаєш стрибати, вже готовий, він каже, стоп, зараз я перебіжу. Він перебігає, стає з іншого боку, а ти вже не хочеш нічого, ти вже стоїш. Але треба відіграти, ти стрибаєш і потім вже потихеньку починаєш. Тобто є такі моменти, які глядачі ніколи не побачать, але вони настільки ускладнюють роботу і роблять цікавішою, скажімо так, такою, що запам'ятається точно. І будеш ще онукам розказати це точно. А можна я ще доповню? Мені просто здається, що ось таке здорове хвилювання, воно повинно завжди бути. І нерв не такий, нерв правильний. Можливо, в Антона вже немає, але мені здається, що ось в тому хвилюванні є якийсь внутрішній розвиток, коли ти думаєш, о, ще щось це не так, ще щось це не так, щось треба змінити, зробити краще. Ось у цьому якась така внутрішня мотивація, щось пробувати нове і себе якось відчувати по-новому. Угу. Ось приблизно за скільки годин або днів ви готуєтесь до прямих ефірів, до якихось зйомок? Дивись, в нас програма виходить щодня по годині в день.
На кожен ефір ми самі шукаємо собі гостей, ми самі робимо сюжети і робимо всі рубрики. Нам ніхто не допомагає, це ми робимо у п'ятьох. П'ять людей створюють програму 20 ефірів на місяць, грубо кажучи, щодня в прямому ефірі. Після ефіру ми залишаємося на роботі, працюємо ще наш повний робочий день, десь ходимо на зйомки чи шукаємо в інтернеті якусь інформацію, виписуємо по інформаційним приводам. Ну, врешті, в нас не можна підрахувати скільки. Чому? Тому що сьогодні, йдучи на роботу, я ще в інтернеті сидів і вишукував якусь інформацію до сьогоднішнього ефіру, тому що хочу подати свіжу інформацію. Якщо ти в прямому ефірі, ти зобов'язаний подавати щось свіже. Розповідати те, що було позавчора, немає сенсу. Ти зглупив, що не подав її позавчора, тому що зараз вона вже не цікава. Вона цікава тільки тим, в кого немає інтернету. А в світ інтернету ми маємо бути ще швидше, ніж інтернет. Чи хочете ви змінити якось формат програми? Насправді, це хочеться завжди, і ми будемо змінювати, і декорації будуть змінювати. Зараз у нас така перебудова студії, у нас з'явився такий подіум невеличкий, це початок. Типу, ми поставили галочку, що ми змінюємо. Для чого? Бо під подіум створюються всі інші декорації. І зараз вже декорації майже створені, зміняться банер. У нас буде 5 локацій. Поки що у нас тільки 2, грубо кажучи, одна ведучих локація і інша. У нас буде 5 їх. Ми будемо зовсім по-іншому. Деякі рубрики, які монтовані, ми монтуємо до ефіру, зміняться на ефірні. Вони будуть виходити прямо звідси. І нехай там все буде не настільки відшліфовано на початку, як це в монтованій версії. Але ми будемо намагатися. Можливо, навіть колись будемо готувати прямо в ефірі. Цього ми дуже хочемо. Якщо будуть такі потужності і можливості, то тільки за. Можливо, колись ми будемо виходити частіше з якихось різних точок нашого міста. Теж було б заради чого, були б такі події. Ми завжди шукаємо якісь нові такі підходи, тому що, сам розумієш, в нас телебачення регіональне, а є все українське. Зазвичай люди звикли дивитися все українське, тому що там зірки, ми не можемо запрошувати кожного дня якихось таких відомих там зірок, чи там політиків, чи шоуменів. Ми маємо цікавістю тих особистостей, які в студії, своєю цікавістю бути цікавими глядачам, щоб їм хотілося нас дивитися, а не когось київського. І інформацію про наш край ми можемо виділятися на фоні тих людей, які сидять в Києві, які вус не дують, що тут відбувається в Хмельницькому. І тому красива студія, хороша інформація, оце наш рецепт на майбутні роки. Чи складна робота режисера? Ні, якщо ти любиш свою роботу, то вона зовсім не складна і це дуже класна і крута робота. Чекай. Чи бувають складності у роботі? Так, звичайно, напевно, що кожна робота потребує якоїсь певної підготовки, якихось навиків, і складності бувають і в нашій роботі, якщо. Яка, на вашу думку, найцікавіша робота була у вашій кар'єрі? Ну, всі роботи по-своєму цікаві. Тобто я не можу виділити якусь одну. Одні цікаві по-своєму, інші по-іншому. В принципі, є різні конкурсні роботи, в яких ти можеш себе певною мірою потренувати в різних умовах. Є і прості матеріали, які є дуже цікаві. Все цікаве по-своєму. Чим вам подобається ваша робота? Ну, мені цікаво створювати те, що потім всі будуть дивитися і навіть не здогадуються, як воно робиться. Є така можливість, от, дається матеріал, а ти його ріжеш і робиш, що тобі подобається, або що було цікаво. От мені це подобається, моя робота. Инженер занимается, ну, по крайней мере, здесь, независимо от всех остальных, своими инженерными настройками. Настройка камеры, проверки звука. То есть инженер на самом деле следит с технической точки зрения за работой всех людей.
правильно ли звук идет, правильно ли камеры переключаются, правильно ли у оператора камера работает, правильно ли отсюда идет сигнал на записывающую, там, типа магнитофон или кассету, или не имеет значения, на записывающую, или в прямой эфир. То есть инженер на самом деле, он такой незаметный вроде бы как на съемке, но тем не менее это человек, который слышит, видит тонкости, знает, как их устранить, кому где помочь, как из этих людей. Он готовит студию перед началом съемки и в процессе съемки незаметно за каждым наблюдает. Кому нужно, он помогает, ну, в меру своих возможностей. Чем занимается инженер, если сломалась камера? Он знает на самом деле, что каждая деталька, каждая из этой платьи делает ее роль. Почему что-то сломалось, и где нужно найти ту детальку, которую нужно починить или поменять. Поэтому вот существуют вот такие вот нюансы. Это все на самом деле большая инженерная техническая разработка. Институтов, потом конструкторских бюро, потом науковцев, которые изобретают радиодетали. Почему вот эта камера в таком виде, а вот эта такая? Принцип работы один и тот же. Но там просто детальки очень маленькие. И технический прогресс сделал эту камеру возможной носить на плече только из-за уменьшения размера. Но если взять уменьшение размера, возникают другие нюансы. Да, размер мы уменьшили, массогабаритные размеры мы уменьшили, но технические характеристики могут быть как ухудшены, так и улучшены. Усіх працівників радіо, телебачення та зв'язку ми вітаємо зі святом!